Це глина за цеглиною. На Київщині волонтери допомагають людям розбирати завали, зруйнованих рашистами приватних будинків. З приходом осені сезон будівельних робіт закінчиться, тому волонтери намагаються прибрати якнайбільше об'єктів. Як отримати допомогу – дивіться в нашому сюжеті. В Ірпені рашисти зруйнували понад 9,5 тисяч приватних будинків. Дослідники оцінюють збитку у 5,5 мільярдів гривень. Тепер ж почати відбудовувати житло. Потрібно розібрати будівельне сміття, що залишилось від затишних осель. Ми на другому поверсі одного з двох приватних будинків, які згоріли в Ірпені 23 березня від ударів рашистів. До 3 березня господиня саме цього будинку переховувалася тут, у підвалі. І зараз волонтери допомагають їй розібрати завали спочатку другого, а потім і першого поверху. Пані Галина прожила у своєму будинку понад 30 років. Його зводив ще її батько, а син, коли був маленьким, повертаючись з канікул, завжди цілував ріг будинку біля вхідних дверей і промовляв: «Моя дома». Жінка каже, пожежа забрала не лише оселю, але й дорогоцінні її серцю речі. Це час в будинку була музика, в мене стояло піаніно. Ви бачили, там лежать ці струни? У мене осталося від мого будинку, осталося тільки... У мене навіть фотографії не залишилось. Я зараз прошу дітей, мого сина, прошу, щоб мені хоч якісь фотографії можна було зберегти, тому що в мене нічого не залишилось. Спочатку жінка не хотіла виїжджати з міста, але коли зникло опалення, вода та світло, наважилась евакуюватися. Про те, що будинок згорів, пані Галина дізналась 25 березня з новин. Тоді вона ще не уявляла, що збудовану батьком оселю доведеться зносити до фундаменту. У мене вже на руках є акт. Висновок комісії, і там написано, мене третя ступінь, відновленню не підлягає, 80% зруйнованого. Так як мені спеціалісти рекомендують, вони сказали, що потрібно знести до основання, до подвального приміщення. Розбирати завали пані Галині допомагає з десяток волонтерів спільноти Б-50, що працюють на Київщині з квітня. Розвалити другий поверх та прибрати перший обіцяють за 2 дні. Адже у вихідний день до команди долучається більше людей і робота йде швидше. За допомогою до спільноти може звернутися кожен. Ми залишаємо телефони, ми залишаємо об'яви в інтернеті. Якщо необхідно, в нас є сайт, телеграм-канал, де можна написати і зв'язатись з нами. Ми опрацюємо, приїдемо, допоможемо. Ми їздимо без ночівель, тому стараємось їздити якомога ближче. Ірпінь, Буча, Мощун, Гостомель і так далі. Плануємо з наступного сезону розширюватися і допомагати в тих регіонах, де ми ще не працюємо, трохи далі. Ільміра Якубова – волонтер зі стажем. Спочатку вона плела сітки у Краматорську, потім у Дніпрі. А коли через війну переїхала до Києва, шукала собі нову волонтерську роботу. Про Б-50 дізналась з соцмереж і вже наступного дня поїхала допомагати. Зловила собі себе на думці, а от якщо б в мене так було, хто би до мене прийшов, допоміг? Ну, друзі, це гарно, родичі гарно, але ж їх не так багато, і у них теж свої справи і теж свої діла. А от такі, як ми, ну, це ж просто знахідка. Щотижня пані Світлана долучається до важкої роботи, щоб допомагати людям. А цього року на завалах святкує свій ювілей. Ну, я вже перед цим їздила, і мені здається, що це єдиний можливий варіант святкувати зараз день народження дорослої людини. Це в цей тяжкий час, допомагаючи іншим людям. Ну і плюс у нас тут цікавий колектив, і нам якось веселіше разом. У нас вже потроху розвивається наша команда, і деякі люди вчаться, і ми вже не тільки розбираємо, ламаємо, виносимо, а й там дахи перекриваємо потроху, вікна ставимо, то так у нас вже люди вчаться, ось. Тому розвиваємося так. З приходом холодів волонтерська спільнота займатиметься ремонтами приміщень. А вже навесні К-50 планують повернутися до розбору завалів в областях України. І там набиратимуть команди. Анна Мельниченко, Артур Турович. Новини «Правда тут».